Українська влада не готова допомагати політичним біженцям. Навпаки, частіше створює проблеми людям, яких переслідують за їхні погляди на батьківщині та які приїхали в Україну у пошуках притулку. Про це йшлося під час круглого столу, який в Одесі організували правозахисні організації. Зазвичай це люди, які в обласному центрі мешкають не один рік. Багато хто з них допомагав українській армії та добробатам під час війни на сході України. Водночас міграційна служба та СБУ в окремих випадках навіть депортують цих людей, наприклад, в Російську Федерацію та Білорусь, попри те, що на батьківщині їм загрожують величезні тюремні терміни за надуманими звинуваченнями. Далеко не всі з біженців можуть та хочуть вдаватися до послуг сумнівних посередників, які за гроші можуть допомогти з документами. Люди, яких занесла сюди судьба, либо сімейні обстоятельства, які думали знайти в Україні таку тиху гавань, але вони попали під государственную машину, принятую в Украине, действующую в Украине, для тех, у кого денег нет. Либо они не хотят эти вопросы или не могут решать через решал, адвокатов, так называемых, а фактически существующую ОПГ. Правозахисники написали звернення на ім'я президента України з вимогою запустити спрощену процедуру набуття українського громадянства для політичних біженців з Російської Федерації. Відповідний указ президента було видано ще у 2019 році, але де-факто він не працює. Також громадські діячі запропонували додати до документа спрощене набуття громадянства для політичних біженців з Білорусі, зважаючи на складну правову ситуацію у цій країні.